Всім привіт! Вже показувала один спосіб, як можна приготувати свічки довготривалого горіння в екстрених умовах, якщо вимкнули світло, у вас вже немає зарядки павербанку чи чогось іншого, якихось альтернативних джерел освітлення. І вирішила показати ще один. Дуже простий, горять такі свічки, якщо правильно зробити тижнями, олії там йде дуже-дуже мало, але хочу показати ще один варіант, який може приготувати будь-хто, ще простіше з тих продуктів, які завжди є у нас під рукою. Нам знадобиться картопля, її краще вимити, сірники і також будь-яка олія, краще брати рафіновану, в мене соняшна. Картоплю розрізаємо навпіл і краще це робити по ширшій стороні. І щоб свічки в нас краще стояли, я отак зрізаю трохи знизу. Виходить ось такі дві частинки картоплі. І також одну зроблю вищу. Хай буде ось так. Тепер треба вирізати невеликі такі серединки. Я буду використовувати ось такий ніж для яблук. Можна це зробити звичайним ножем. Просто робимо такі заглиблення. Сірники краще заздалегідь замочити в олії. Я на кожну картоплю беру по 3 сірника. І хоча б на 5 хвилин ось так залишіть їх. Ставлю сірники в картоплю. Вони будуть прогоряти, треба додавати буде нові. Це така свічка, знаєте, от прям взагалі нема з чого зробити освітлення. І всередину наливаю трохи олії. І нам треба прибрати буде зайву довжину, тому я не запалюю одразу всі сірники. Коли майже догоряє до олії, задмухуйте. Обламую верхівки прогорівші. І тепер запалюю. Таке виходить альтернативне джерело освітлення з того, що є в кожній оселі. І от де добре сірники просочилися вже олією, там вони горять добре. Тож просто треба трохи почекати, і всі свічки у вас розгоряться. Можна ще пододавати сірники, так як я розробила. Ось так. Ради експерименту в мене вже горить ця свічка третю годину. Залишати таку свічку без нагляду не можна, тому будьте обережні. Якщо сірники загасають, то ви погано їх просочили олією. Просто дайте постояти, і вона буде у вас потім добре горіти. Додавайте нові сірники, побавтеся. І дуже сподіваюся, що такі свічки нікому не знадобляться. Тож всім гарного дня. Все буде Україна!